У будинку для літніх людей в Одесі зафіксовано спалах коронавірусу. Там одночасно захворіли 5 людей, 3 з них – медпрацівники. Найстаршому медбрату – 83 роки. Найімовірніше, вірус потрапив до закладу через недотримання персоналом карантинних заходів. Загалом в області лабораторно підтверджені 169 випадків COVID-19, 2 з них за останню добу. Наймолодшому пацієнтові – 9 місяців, найстаршому – 87 років. Будинки для осіб похилого віку міста Одеси – 5 осіб, в тому числі 3 медпрацівники. Перший випадок захворювання у закладі зареєстровано 17.04.2020 року. Проведено обстеження всіх контактних, серед яких ще у 4 осіб підтверджена коронавірусна інфекція. Заносу інфекції у заклад сприяло недотримання персоналом карантинних заходів. Що стосується сімейних вогнищ, то їх вже 15. У тому числі одне вогнище з 5 випадками. Беляївський район, село Усатова, 4 вогнища з 3 випадками, Біляївка, 10 вогнищ з 2 випадками, місто Одеса, Подільськ, Южне та Біляївка. Зафіксовано в регіоні і 3 летальні випадки. Водночас ще 2 містян, які захворіли на коронавірус, отримали негативні результати ПЛР-тестів. Тобто маємо вже 4 одеситів, що одужали. Це 2 чоловіків віком 56 і 78 років та 2 жінки віком 61 і 72 роки. На стаціонарі в міській інфекційній лікарні наразі перебувають 22 пацієнти. 4 з них у важкому стані, проте не потребують штучної вентиляції легень. За останню добу до лікарні надійшло ще 16 людей із підозрою на COVID-19. Триває їхнє обстеження. А от у Подільську хворіють 46 осіб. Місто, нагадаємо, закрили на карантин на 2 тижні.